Слава Україні! Повернулися до дяді Вані тут. Кому ми селі? Іванівка. Теребовлянський район. На продаж у вас нічого немає, ні? Ну, може жеребець. Може жеребець, ми не знаємо точно, зараз скажу. Кобилині вже немає. Є дві кобилі такі, лошиця вдома і жеребець, так? Зараз покажемо пізніше жеребця. Скільки кобилі ці років? Вони вже ось старші, їм поза 10 років. Ті, може, де... 10? Поза 10? Ні, більше. 12, може 13. Отак. Кобили вже такі в руках, так? Так, ну, на продаж вони ні. Вони тільки сироти. Вони запрягаються все? Запрягаються все, роблять, тільки вони вже на масці. Все. Та я маю кобилки, блядь. Не знаю, як більше сироти, але я... Вони того року мало, але все це, так? Того рік мало, цього року не мало. Цього року прогуляли. Файно. Кобила велика, хоч старша, але... Пис велика. Та я, Вася, має 168 полк, та я маю 171. Ця 168? А та 170? Та 171, так? Великі коні. Але якщо погана дорога, то ліпше ми... Це. Ні, поїм дорогу. Ліпше поїм дорогу, якщо по... От розкажу, що так. Бо ми такими полями тут з'їздимо зараз. Ні, ну тут, Вася, 20 кілометрів ти вкрутив. Тут ще є одна така кобила. Та ні, тут нормально ми поїздимо. Кобилу лоші фескігло, так? А, лошарка, 10 місців лишакові, блядь. 10 місців він став. Ще став. Кобилу скігнув дуже лоші. А я продав 2 неділі тому, блядь. Та я тут налягла, я тут мав скрасив. Тоже кобила старша, так? Так лоша скігнула, що капець. Вона була Вася, то вона була... Як машина. Привозив цю кобилу, привозили ви цю. Видите, яка вона була? Вона так не імела, ні? А лоша стало її 10 місців, так? Так. А ви забрали її на Чернівці. Знає тебе той пацан. Лоша забрали? Ну, лошака скупив. Той пацан знає тебе. Якийсь... Під румунською грати. Ну, знає тебе? А як його звати? Іван. Іван? Так. Ну, я говорю по-русски. По-русски. А, то звідти там десь красно їсть. Ідемо це. Так, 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 так. Ідемо, покажемо зараз, що там вдома, які у вас коні є. На стіні. Ох, вже речі пані. А йому що в ногу, Ваня? Бо впав у жолоб. Три неділи тому, і курва ледве його відвернув. Є ще такий жеребець тут. 10 хлопів, блядь, і ледве відтягнув. То бетонні жолоби, так? А от там, там швеля, він до швеля так. Впав у жолоб. Жеребець був. Він мав задумати. 3,5 роки йому, так? Так. Це тато його у Львівській області, так? Міші Грибович. Міші Грибович. Це по тому показати, так? Так, так. Він копія його тільки. Я думав, що він там мав. А по якій кобилі? Я не знаю. 3,5 роки жеребець фест. А лошиця рік і скільки ви казали? 4? 4 місяці, буде 30. Рік і 4 місяці. То по вашій кобилі, так? Так. І по... Жеребець в Чорткові від Повороньо... Від Івана був. Так, від Івана Завриняло. Я не знаю. Вони як от туріць. По торіцю, так? Так. Що це файно, ходи. Ала, йдеш, так? Вона по торіцеве і по великій кобилі. Фес велик. Може зараз прийде. 3,5 року, так? 3,5, бо точно крайній вже чи ні? Так, так. Файний же. А тепер паруєте вже ним, ні? Так. А з паром поїду. А вже треба кусати. О, лошиця велика. Лошиця фест велика. Та то велика, капець. Фест. Ох, буде махіна. Стій, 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 помилуйте.
Фес мосна лишиться. Ох, вона по під то даші летить, не дуже добре. По під то під даші так. Бедобліхи не шагнули. Вона на фреза похожа, Дусь. Кажу, вона на фреза похожа, ні? Так. Тобто рійці вони такі. Ека, шейка у неї файна кобила буде. Ну, лишиться фес класно. А той вік? То ви не продаєте, ні? Ох, бляха, як вона йде по під то це? Вона не ручна, ні? Маленька. Жійте, водійте, була. Добре би десь у нас так файно бігає, але нема куди. Зараз городами би не пішла. Її би туди, до цього. Трудна, мали. Допомогли би її. Ну дуже файна лошечка. Капітальна лошечка. Дуже файна, ну. Така величезна, капець би купив. Я не знаю, вона десь буде, певно, під метр 80, як вірус. 80 є на 70 дитин. Та 80, вона вже, певно, під 70 має. Він має 6. Він має 6. Та вона вже вища від неї. Вона вже вища від неї. Він має 1,60 м, а вона вже вища. Ну. І файна така лишиться, файна. І жеребець файний. Нога 28. У нього, так? Так, то п'ятку ж не займає, бо то, блядь, то копіта, не треба не займати. Вас не тримає, я її закрию. Ти смієш, де? На, мала, покажися, ну красавіця просто. Хочете її закрити? Ну вона що, не приручуєте її? Я ні, я встані її чашу і гладжу, але кантера не закладав. На, маленька, ну дуже файно, чесно. Божий, красуня, га? Мені лишиться фес до подоби, сподобалося. А ну ще раз, ну на хто пройде. Ох, боже. Фес, що файно йде, що то, що треба. А може той втихомириться трошки. Фес велика, не Вась? Що ти? Це так, як ти кажеш, добрички. Добрички це? Чи підверх? Та що ти, це кобила, це коло хати таку лошицю собі і їдеш гадки. І гадки не маєш, не? Грива на два боки. І переду має? Має, має, має. І зад непоганий, все. Не пускайте. Може зараз утихне. Я просто не думаю, що він хоче побігати. Гарна лошиця, гарна така. То там та менше. Ноги рівненькі, такі ножки файні мені. Тільки то, що кап... господар трохи бардак це розвіє. Нічого. Я кажу, Вася, я там, сам... де господарка, Ваня, ну мусі так, то... Так, чоловік сам, жінку, мають 6 корів, та ви маєте? Ти не кажи. 6 штук корів, коней, четверо. То є коло чого робити, люди. Та не так просто, як всі думають. Всі чоловік на роботі, ви ще на роботі, ні? О, обидвоє ще на роботі. 6 штук худоби, четверо коней, кури я вижу, все, і голуби, крилі, все. Хазяйство мостне. І плюс ще на роботі, ну. І хазяїн мостний. Типу, одна кобила до хозяїна пішла. Одна кобила, так. Ні, вона, власне, вона війде. Вона війде, брат. Якби то були всі такі, як вона. Вже. Всі нормальні. Ти вієш, не то, що це. Лошечка файна. Лошиця зад високий, який має наше буде рости і рости. Вона буде мати більше, як 170, 100%. Гарантія. Гарантія. Ти скільки? Та рік і 4, якщо. Правда, рік і 4. Якщо рік і 4 є, то це. Та то кобила велика, що? Я велика, кінь теж був високий. Жеребець файний, то що десь у пол жолоб ногу трошки це. І на вроду такий файний, ні? А? Файний жеребець і на вроду. Ну. Ти не є такий, аж все, спокійний, не є дурного. А вже парував кобилу, так? Нічого, що він парував, але він. А ви паруєте тут кобили? Ним? Я 4 кобили спарував. Жеребець на паруку. А що берете? 2000. Кого цікавить? Тернопільська область. Оскар. Оскар? Жеребець Оскар. Оскар? Ірєска. Як вона називається? Ірєска. Та що давай ми її забавимо. А жеребця ще там погоні трошки покинули. По тому? А, ви хочете її закрити, так?
Оскар, ти. Такий вродливий жеребець. Побив ногу, упав в жолоб. Жолоби бетонні, виж, то як низько, от високо не дорі. Наоборот, низько теж. Ні, високо ліпше, ніж низько. Треба грати на жолобі варити. Треба грати, вже нічого не. І їду не розкидає, і сам не заліз. Та нічого, то заживе, зараз дядя Ваня то запчихає йому. Та Іван казав, що приїде. Казав не кидати в інтернет, він приїде, забере жеребця і забере вчитися. Яка якось набагато гроші. То що ви продаєте жеребця? Ну я його не продавався. Бо я нічого не кажу, ви нічого не кажете. Чи він вже проданий, чи що? Ні, він кидав, що може приїде, забере, бо він взяв лошака. 10 місяців, ну то він там той кубіли. Ну то що, кладемо його, він продається чи ні? Що? Хтось дасть нормальні гроші, то продає. То яка ціна? Ну я ціню 2,5. 2,5, ціна цього жеребця, я лишу номер в описі, але кого цікавить. Але тут торг умисний. Ага, торг. Торг умисний. Кіт щось поніс, що він там тенгів? Що таке поніс? Або цей пітох опнув вроді. Щось таке велике, не знаю. А може таке коте? Коте? А може голуби? Великий такий. А за лошечку що хочете? Лошечка ні. Лошечка ні, так? Лошечка не продається, так? О, як ти файно зробив. Сіла, зробив. Оце такий жолоб, сіла, трубки. Ох, це би тут літало зараз. Кажу, якби були лошечки, сюди пустили. Зараз би люди кишилися, вона б... Станок там що маєте? О, я привіз, треба... А, готовий, так? Йому треба обробити ноги, все, і кубила. Я вам прикинув стежок. Станок готовий? То не мій. А ти де взяв станок, Ваня? Та на фермі взяв, пожичив. А, я думав, що ви купили. Ні, я не купив, то не мій. А ти, Ваня, не маєш там кара? Маю. Маєш? Я зварив сам, такий не фес мощний, але... Так не доробив на задні ноги, але я так до труби присилю задну. Добре, він піднімає. Я підкручую. От там наші лікарі зробили для худоби. У нас у гринютки є. Є до того, він туди спував. Піднімає цей станок, так? Коля люкс. Який нікуди не дінеться. Файний жеребець. Ціна адекватна, 2,5. Ну, то я... Плюс ток. Якщо так дати 2,200, то... Десь 2,250. Ну, 2,5 сіла. Спокійний, не б'є, не копає, не кусає. Дуже файний жерб. Він причому він об'їде, він їде. Запрягається? Запрягається. От його шпали всі, то він потяг. Перший раз. Які шпали? А от дивись, твоя робив забор плотик. Бачиш, з клубками. Ага. Ну що, а я маю відео, я зараз. І він все то кидав? Я тобі кидав? Так, я не кидав його. Як він тягнув? Що жеребець запригнув з неї? Фірі, я тобі зараз покажу, він тягнув спали. Ну, то жеребець файний. Ви вже не хочете жеребців, ні? Ні, та що, він мені нічого я не хочу. Він просто то може, для моєї кубили він трошки замалий. Я думав, що він дамо більше, як 160. Він має 160, якби він мав 165, нічого. Ага, що він вам ростом. Ну та ви ж відносно кубили він менше. Нога вже заживає, то він бачиш, він не скаже. Чим і спреєм тим позапшити? Та я пшикую, віж, там білим присипком. Він дає запшихати? Так. Гавний жеребець. Стій. Оскар, так? Оскар. Гавний жеребець. Шкода, що того возика нема вдома. А хочемо їдемо зміну. То вже що? Та нічого, той возик. Ну возик дуже файний. Я зараз покажу колеса. То далеко возик? Ну то там я будую, але він стер всередині, де поміняв дробини. А це, а тут нема коліс таких, ні? Маю таку заготовку, такі, ну... Чекай. Та добре, ви зразу нічого не кажете, що продається наш потяг. А він ще треба мусить його приділити людина, то не так просто. Я ще не буду приділяти, я просто так... Ціна невелика, нормальна. Жеребець молодий, файний. Плюс торг, каже чоловік, що? Ваше, ти сюди. Та то буде ветка навіть на камеру. Перший раз. Чи не ветка? Я ветка.